Культурні, розумні, організовані, кмітливі, спритні – це все про всеукраїнське дитяче творче об'єднання «Крокс». За підтримки чиновників вже 12-й рік поспіль вони проводять українські інтелектуальні ігри. На Тернопільщині в них щороку грають сотні учнів 7-11 класів. Фінальний етап Кубка області з інтелектуальних ігор 2013 проходив у Тернополі. Аби дійти до фінішу, школярі мали знати не лише шкільну програму. Український тематичний бліц. Тобто, на три запитання за одну хвилину треба, що стосується України. Ну, там різні теми, жінки України, знамениті українці, спортсмени України, ну і так далі. Українська мішень. 12 тем шкільної програми. По 5 запитань дітки мають відповісти. Фінальний турнір – це дві гри – командна інтелектуальна лотерея та особиста першість під назвою особистості. При цьому ті, хто був частиною команди, згодом пробували власні сили самостійно. Це зовсім різні ігри, там персони, різні відомі люди. Командна першість, то були питання по історії, найбільше балів набиралися на логіку, такі логічні різні питання. Це, я думаю, цікаво для кожного. Особливої підготовки конкурс не потребує, кажуть учасники. Відповідати на запитання допомогли знання та пам'ять. Готувався до ЗНО і разом з тим вчора передивлявся в інтернеті фотографії відомих людей. Оскільки 95% нашої пам'яті – це зорова пам'ять, запам'ятовується вона краще. Тому це дуже вагомий, як сказати, аргумент в сторону такого роду змагань. Судді намагались оцінювати учасників об'єктивно, проте були конкурси, в яких зробити це на око було непросто. У кожному конкурсі працює людський фактор, тобто коли ти міг підняти першу руку, але людина, яка наглядає за цим всім, могла не побачити просто. Цьогоріч у фіналі зустрілось троє хлопців, та це організаторів не дивує. Показує практика, дуже рідко чомусь виграють дівчата, як правило, виграють хлопці. Стимулом до перемоги були подарунки. Якщо раніше переможці отримували символічні нагороди, то цього року цінні й практичні. Принтери, сканери, аудіосистема, планшет, аудіокнига, фотоапарат. 12 командам-учасникам конкурсу вручили торти з логотипом чемпіонату. Крім цього, влітку ерудити відпочиватимуть в одному з таборів відпочинку області, де проведуть чергові змагання. Ці діти, які сьогодні отримують перемогу, вони отримують ще, окрім подарунків, які сьогодні будуть вручені, ще отримують путівки до міжнародних дитячих центрів «Артек», «Молода гвардія». Ну і відповідно наші грамоти, які сьогодні вони отримують, і подяки, будуть давати їм шанс позачергового вступу до вищих навчальних закладів.